Вже традиційно у передноворічні дні громадська організація «Гордість нації» відзначає молодь і підлітків сміли. Ці діти цілий рік не сиділи, склавши руки, тож мають досягнення в науці, творчості, спорті і прославляють рідне місто. На церемонію нагородження зібрали теж вже за традицією у Центральній міській бібліотеці імені Олени Журливої. Кожна нація, кожен народ сильний своїми талантами, здобутками, досягненнями, а всі великі успіхи кожної держави, кожної країни складаються з успіхів кожного небайдужого її громадянина. Українці, зокрема, є дуже-дуже талановитою нацією, а високообдарована молодь, високоінтелектуальна, креативна – це взагалі золотий запас нації. Це гордість нації. Нагороди отримували спортсмени, танцюристи, шахісти, переможці олімпіад та науковці, юні митці. Ці діти шукають нові грані обраного ними напрямку розвитку. Вони постійно працюють над собою. Тільки вони та їх батьки, тренери знають, скільки пережито на шляху до перемоги. Вже четвертий рік організатори нагородження спостерігають, як творче покоління сміли все більше загартовується, мотивується та ставить собі вищі й вищі планки. Перемоги кожного номінанта озвучили на загал. Скільки всього встигли ці діти за рік, просто вражає. Такий захід громадська організація «Гордість нації» разом із Центральною бібліотекою проводить, щоб підтримати та мотивувати молоде покоління. Ми на базі Центральної бібліотеки відзначаємо талановитих дітей. Це у нас вже традиція, але в цьому році ми започаткували відзнаку «Гордість нації» за особливі досягнення серед талановитої молоді. І також привітали їх за сумісництвом з Днем Святого Миколая. Дуже багато радісних облич сьогодні побачили, дітям дуже подобається це, і ми будемо надалі продовжувати в тому ж напрямку відзначати і талановитих дітей. І хотілося б привітати також усіх містян зі святом Святого Миколая та початком новорічних та різдвяних свят. Костянтин Рубановський запевнив творче покоління сміли. Щороку намагаються зробити церемонію нагородження більш вагомою. Допомагають у цьому партнери громадської організації та спонсори. Так, нині долучились до відзначення молоді сміли за вагомі досягнення громадський діяч Олег Трушкевич та депутат міськради Роман Хоменко. Самі номінанти твердять, їм приємно, що їх відзначають, цінують їх здобутки і вважають гордістю нації. Мені дуже подобається ця традиція вручання на Святого Миколайчика і на новогодні праздники подарків дітям, які цього заслужують, і підтримувати їх грамотами і якимись подяками. Такі заходи демонструють, що обдаровані діти не можуть залишатись непоміченими. Організатори церемонії нагородження побажали всім учасникам нових досягнень у прийдешньому 2020 році.